для многих уже знайомые. Справляла осень от росины, им жила осень, а ты не бойся, любы сыне, зимы не бойся. Стоят тригодки и осины, трапечутся листьем, справляя осень от росины. И ветер свиша попросить в осень у небесел за беспогоды. Попросить в осень у небесел за беспогоды. Попросить в осень у небесел за беспогоды. Листок обросенный с березы на долу падал, и клин журливый журавлины летел вырай. А ты не бойся, любы сыне, любови широй. Згуляла осень от росины, чакай морозов. Ты вже дорослий, любий сине, ще не поздно виправить помилки, и ты не бойся, просить в осени дарує, знай долі просять. У чоловічим грішним льосі завжди биває, справляє осень от росини, а ми чекаем, що нам отпустятся колося життєвої мерой, коли в душу приходить осень, радує вера. Ще нікому не вдалося злететь у вирай, коли в життя приходить осень, радує вера. Почему ты одразу не подпевала? Бойся в слово, разрыстое слово поэтов, где Божия правда гремить от гармонии сусветов, где отблески сенсов плывут от далеких сузорьев, где слово звенить, як струна, где слово щемить и смылить, и болеть, ніби нервы в подпаленном сердце, где слово, як провод под током у верши. Вслухайся в слово. Один у поля не воин, коли это поле чужое. Стану в поле один я, коли это поле родимо. Сюды я ступил по следу батьки своего и деда, и зубы сявши до болю, сахою ворочал поле. Мне сердце надея грела, мне солнце былося у нёю,
слов на цяжкім народным полі не жыта жыццё сышло, а поле на часткі крояць, дратують чужинці знов. Дык станьте ж могутной зброяй, ненависть моя и любовь. Один у поле не воин, коли это поле чужое. Стану в поле один я, коли это поле родимо. Назвать эту книжку. Хотя можно было назвать и по-іншому, але вот чомусь вот три твори. «Тараканы» — это роман, який писался 26 годов. «Жезл железный» — такая невеличкая повесть. И «Юла». «Юла» — это такая под назву такая историчная поэма на сучасную тему. Коли в двух-трох словах, это про будаўніцтва трох Софийских соборов на усходних славянских землях. Один в Киеве, потом у Новгороде и третий у нас в Полоцку. И это не просто такая историчная, а там, скажем так, без привнеску того своего сучасного, навряд ці, мне думается, эта юла крутилася так, як вона повинна крутитися. Вона дивно було написання, і вона почала писатися в час апошнього сонячного затемнення у 1099 році. І була скончена праз 9 дзён на яблучний спас. Ось, вона просто як вилилася з мене, эта юла. І в тим же 99 році я записав, я тоді працював на радіолітературній редакції, вона гучала у прямому ефірі моим авторским виконанням. Як мне думается, что, ну, як не як автор, может, ну, навряд ли уже после 50 годов, навряд ли поэт, коли он начинается, поэзия у человеку, после 50 уже навряд ли он может написать нечто такое новое, яке я писал 30-40 годов. Потому что взрослый все-таки, в свой час Пушкин сказал, не так суровой прозе клонит. Тому, напевно, тому и почали з'являться книжки больше прозаичные, больше такие некие объемные. Ось. Я б хотів зачитати, може, невеликий уривок з цієї юли. Ну, я так своє авторське міркування не виказав. Ну, на мою думку, це лепше, що я змог зробити в поезії. Там вельми і тлумачення вельми шмат. Ну, мені так, от я зараз ще раз перечитую і сам собі здивляюсь. Треба ж в 99-му році треба було так, які такі тексти вирвалися з мене. Не вельми ціниш, але людям подобається. Ой, мені той вірш подобається, той вірш подобається. А ти, може, ціниш некий інший вірш свій, а люди його не розуміють, а люди його не приймають, а люди його не восприймають, і він їх волі роздражняє. Тут, напевно, і сам автор не зможе відказати на це питання, тому що, ну, все зв'язано з таємницею творчості. Мало того, що, як Сенін казав, большое видится на розстоянні, так і ще й те, що ти, як чоловік, як автор, ти не, тобі от це ближей, тому що ти туди не, тобі думається, ти туди душу вклав. У той час, наприклад, жінка там твоя третього там, чи четвертого сина народжала, а ти був без грошей, і ти це все тебе вилилося, тебе ці обставини затиснули, і ти цей твор, який в цей момент писався, ти його ціниш. А інші, він здається, ну так собі, ось, нічого такого там нема. Тому що той твор, ті інший твор для автора зв'язаний з якими внутрішніми переживаннями. Наприклад, є у мене реч така, 13 дзьонник Антона Кудлатова. Хтось її сприймає, хтось її хвалить, хтось не вельми. Але я до цього часу впевнений, що коли помру, то мені хоч тим твором можна буде оправдатися перед Всевишнім. От не ведаю чому, тому що я веду, що цей твор мені врятував.
скажем так, он был некий пограничный местан был, я был на некой такой межи, и дякуючи этому тексту, тому твору, я виповз до себе, до нормального, скажем так. Ну, він мені врятував. І от некоторые знайомі, той же, я помню, Розанов в свій час, коли він друкувався в Криниці, він казав: Анатоль, ти зрозумієш, що такого сусвітньої літератури навіть немає, такої ширості, такої безпощадного такого прориву. Ось. Це було сказано так, от, ну, як скажу, з очей в очі. І той же Некляєв, я пам'ятаю, тоді вже почав на ніяк убачить во мне некий, о, ти що ж думаєш, ти 13 днів написав, так ти вже король, пуп землі, все це, мені і в думках не було, якби одаритися. Але от інші так от оцінювали. А той же Федоренко каже, я нічого, Андрій Федоренко, до речі, живе так само на Лобанка, наш прозаїк, славутий, відомий. Він каже, що ти я в тих 13 днях нічого не зрозумів. Я такої прози не розумію. Ось. Кожному своєму. Я так, ну, напевно, хто читав Євангеліє, так само відається, що не всі євангельські тексти сприймають. І ось таки, я в свій час, в 83-му році, я їх цілком просто проглинув, то Євангеліє, від початку до кінця. Що до слова Бог писали з маленької літери. Це був 84-й год, одразу ще до Чорнобиля за 2 роки. Не життя ж підвело мене до Євангелія, його ні в бібліотеках не було ніде. Але я пам'ятаю, так от обставини затіснув, я почав шукати відказ на ці вічні питання. І мене, можна сказати, Толстой підштовхнув до цього, у його многих романах, де цитата. Там Святой Євангеліє, там цитата, де там Біблія. Що за Святое Євангеліє, що за Біблія? У нас там церква була, Льоцька Льгомі, Столинський район. Я там був загадчиком ферми, від фельдшера працював. Ну і кохання було, що це в один момент було. Я, шукаючи відказу на це вічне питання, і про Толстого, думаю, що за Євангеліє? Ну, гос нас поп там, зайшов до цього Грижаборода, папа. До речі, у цих тараканах там так само є момент описання, які штрихи уголовного героя, взяті якби автобіографічні. І заходить до того папа, рижий такий поп, а є така книжка у вас, Євангеліє. Есть. А воно что? Я хотел почитать. Выносит, помните, такие книжечки, выносите и так говорить, надо со страхом Божиим читать. Я эту книжку вивезу, добре, будь який поп мені неграмотний учись. Наші, як в школі учишся, попи, це темне, це релігія, опіум для народу і так далі. Взяв эту книжку і за 2-3 ночі я її цілком проглинув. І ніяке там от уже нечто заворушилося в этой душі. Я до чого я розказую? Що інший раз от євангельські тексти, які там записані апостолами, які со слов Ісуса Христа записувалися, і то чоловіку, коли він, то каже, може, опантаний темними силами, він не може їх прочитати, вони його відштовховують, його душу. Він ткнеться, кидає цю книжку. Ось, так що кожному своє і свій час. Ні злата, ні сребра, ні інших поборів, тільки славу звонов Софійського собора. Тільки душу до тіла землі прихилив уся славу, как стала земля тяжарною синовою слави. Тільки славу звонов і забрав уся славу, а звони – это голос храма, а звони – это вера основа, а звони – это з Богом розмова. А звони – гэта мова. Языкі яны маюць таксама, і звонамі гамоняць храмы. Так адпомсціў унук Рагнеды за великую крыўду роду. Без языкімі пакінуў ён хамаў. Бо ўсю славу звоноў забраў уся славу, каб узнёсся і тут собор 7 глав. А далей жыццё было, шмат вады, шмат часоў вадой сплыло. Чарадзеяў усё круціць, уся слава чарадзея, круціць нас, даж Бога ўнукі, новы час. Але ёсць аснова, мова, ёсць зямля, якою круціцца ўвесь свет, ёсць урэшце рэшт зямная вось. Няхай пройдзе 1000 гадоў, і паўторыцца ўсё зноў. Мір
уладзе миру мир. Владимир Перший, Краснословский, ну и так далее. И прадапошні радок, дзе аўтар як бы звяртаецца да будучых пакаленняў і ў той же час звяртаецца да сваіх сыноў. Што ж, сынкі, глядзець, якая сила нам тут род нябесны ўваскрасіла, раскруціла і прасторы, і часы, і чакае, пакуль выйдзе сын. Выйдзе, не, але нам сёння трэба бараніць сваю зямлю, бо даўно з гразёй змяшалі неба. Раскруці, сынок, сваю юлу, хай лятаюць гарады і весі, хай барэй высвіствае ў вушах. Узлятай, сынок, да паднябесся, у цябе крылатая душа. Падыміся над зямлёю грозна, не зважай на стогны і на слёзы. Цвёрдым, нібы кремень, будь, помні, не бывае вельмі позна на свой шлях ступіць і быць. Помні, што дзяды табе праклалі путь. Чужакам і набрыдзе усялякай пакажы двухмоўны сэнс дваякі. Нібы джала, мудрыя змяі. Так скажы. Не выезжала мудрые змеи. У вас работа до 7-го фота, у нас работа, ды нам знайома и праца, а праца править работой. У вас Иоанн называется Грозным, для нас он москаль жахливый, для нас час, для вас час занадто поздно, для нас час яшчэ не змаглі мы. Ведай, што юла ваўчок по-беларуску, і юла радзімая зямля. Хоць цяпер ты не юлі, братання рускі, пакажыць, ёсць белая сцязя. Так скажы, на бітву з качубеем пераясветні шчыт узяў, а кнігу так і ты сусветнай чаре дзеяў. Возьмешь, сыне, книгу про Немиру. И не бойся, будешь счастной доля. Есть земля, якая збереже, як сказал однойче дядька Толя на Белой Руси. Як сказал однойче дядька Толя, что и сыс Христос на Белой Руси Бог живе. Ты маленький ще гуляй, вось ваўчок возьми, Андрейку перадай, няхай крутится зеленая земля, няхай радуется сонька сям'я. А ты ведаешь по-русски все ж таки юла. Наша кроў не водится, мы ведаем, як бараніцца, і з якою напіцца крыніцы моўнай. Есть у меня такая песня, которая называется «Битва любови». До речи, назву этой песни дал мой старейший сын. Я тогда был совсем маленький, але перед тем, как я спевать, я крышку расскажу про отмову невеличкую. У свой час, когда я был юнаком, учился в техникуме, и спевали мы разные песни. Ну, может, там, когда 300 песен я ведал, разных дворовых, авторских, народных. И спевали песню, называлась «Катакомбы». Там что текут года, там что-то катакомбы и так далее. Вот. И когда пошел в войско, эту песню спеваю я. И тут мне раптом, откуда эта песня, я не ведал, откуда там пинскую ведал. Спевали, да спевали, подобается слово, подобается мотив. И раптом мне уже в войску, откуда ты, хлопче, эту песню ведаешь? Ну, не знаю, показали хлопцы, я спеваю. А ты хоть ведаешь, что это за песня? Нет. Это вроде гимн американских солдат, которые воевали во Вьетнаме. Откуда мне тут дивно самому было. И мне песня не подобалась, уже, когда я приехал, уже, когда я скончил уже литературный, когда начал писать и спевать сам. И вспомнилась эта мелодия, написал со словами. Они у другим моим сборнику есть.
І я сину показав старішому, що маленький був, як Миколка назвати цю пісню? «Битва любові». Так назва і приклеїлася. До речі, мой сын старейший, когда был маленький, у меня там есть целые такие нотатки философские про Миколку. И вот он любил, когда ему задают питание. Ему задаешь питание, и он начинает отказывать. И в этих отказах бачится на них такая мудрость, не просто так, напевно, в Євангелії записано, що устами младенця глаголить істина. Але он перерос гэта некоторое, все його пройшло. Але вот назва в этой песне засылась «Битва любові». Мелодия народная, словы мои. Натужно крутится земля, тякуть годы. По новой. Не что я сегодня брыкаюсь, ведь сейчас, может, потому что жутко сидите. Тякуть годы. Ничего, у нас такая камерная встреча. Тякуть годы, ж так, Вероника, начинается. Битва любові починає, не помните? О, вспомнил. То, что я забыли со словом. Тякуть годы. Натужно крутится земля, а мы завжди тянетах подлості і зла, тякуть годи. Земля стомилася чекать, і можуть продки жорстко покарать. Эй, літвіни, почуйте клич сивих веков, нас род голубів, а ми забили шлях домов, даже Бога внуки. Чиє ж на сьогодні вироби, гей, літвіни, що ж тепер робить? Земля кричить, кричать старые курганы, наш дух молчит. Снямел у лапах сатаны, а мы ж батьки. И нашим детям треба жить под вечным солнцем, огненно любить. Эй, славяне, с порог на битву клича нас, Ярила встане, пробил уже надзорный час, Дарун гримами, снято способить на войне. Хай, славяне, быть нам абонент. Хай 100 веков над головою прошумить, успыхне знов у огнища вечный знич, пора домов. Где в нашем Иры дяды несут планету вечно скрозь годы. Эй, земляне, давно чекає млечний шлях, земелька маті, про стільки город перейшла, аж Бога внуки. Чиє ж на сьогодні вироби, гей, земляне, час прийшов любить. Я трапіў упершыню у беларускае моўнае літаратурнае асяроддзе. У 89 годзе быў фестываль маладой літаратуры Віслачы.
І тоді я впершиню окунувся. Я думав, що ну, це... Отпустите меня, куропаты, на скуле у голове. До детей, до жени, до хаты, як там батьківщина живе, як там сад мой, обрыдли сосны, а вот камень не улежит ниц. Я вернулся, таки уже лёс мой, плакать жиром с пустых вочниц. Отпустите меня до хаты, як же так пропуститься убу? Я ж до смертухны был оратым и прошуся не на гульбу. Я в залог вам покину кулю и додому у журавы. Зайду в двор, обниму матулю, поцелую ніби живий. Зайду в двор, обниму матулю і заплачу ніби живий. Отпустите меня, куропаты, а вот скулею у голове. До дітей, до жени, до хати, як там батьківщина живе. Обветренной земли тень небес синий и высокий, тени хули люди не были. Там живет одиная далеко, севером там блакитны за облаки, там анёлы с белыми крылами, там меня коханая далеко. Сумными чакає вечорами. Завтра я ці буду поміж вас, мне пакуль што гэта невядома, паасобку кожна ў свой час, а са мной чым пазаву дадому. Покину грешную землю, у вандроўе доўгае пушуся, над полями птушкой полячу, и над пушчами гадзінай Беларусі. На краю обветренной земли тени, коли люди не были, там живет одиная далеко, так коханой на колени я припаду с томленою душою, и як, скажи, ты без меня жила? Як нам добра, Любочка, с тобою? Як, скажи, ты без меня жила? Як нам добра, Любочка, с тобой?